вже прийняти фестиваль, тобто 9 років підряд відбувається. Намагаємося якби показати для людей на українську культуру, таку сучасну українську культуру, приблизити, запросити їх на події, які організовуємо. Дуже актуальним це зараз є, тому що в Любліні з кожним роком стає все більше і більше українців. І, щоб не було якоїсь дискримінації, то можемо проводити такі заходи. Основна ідея, насправді, колись почала з того, щоб згуртувати українців навколо себе, бо їх не було ще так багато. 9 років тому це були лічені особи, які можна було перерахувати. На сьогоднішній день це є тисячі людей. Це основна проблема, і це реальна проблема, що дуже багато студентів українських, які приїжджають, не хочуть розвиватися тут і показувати, ну, якби ставати частиною міста, та там більше залишаються в таких маленьких своїх групках, в яких вони приїхали, чи там в гуртожитку познайомилися, і 5 років їхнього навчання проходить в закритому середовищі тільки українців, і оце є справді проблема. А якоїсь такої проблеми між українцями і поляками, про те, що працюю на щодень з молоддю, то не чув, не бачу. Багато хто з українських студентів не усвідомлює, що кожен з них є таким маленьким представником своєї держави, своєю поведінкою, своїм, скажімо так, підходами до різних справ, відображають сприйняття, власне, поляками українців і навпаки. Трапляються студенти, наприклад, відверто проросійські. І тоді, власне, дивна ситуація виглядає, коли в групі ми працюємо, обговорюємо ситуацію, конфлікт чи війну гібридну, яка між Україною і Росією триває, і маємо студента, єдиного студента з України, який є проросійським, захищає Путіна, тому це викликає нерозуміння з боку поляків, як це так, можна бути представником країни, яка веде війну з агресором, окупантом, і захищати окупанта, і говорити мовою окупанта. Якраз вони зняли цей фільм, я ходила недавно на цей фільм. Реально, після цього фільму я би з українцями не спілкувалася через те, що там такі сцени показані, які просто зароджують цю ненависть, яка в них і так трошки була через те, що вони пам'ятають, через те, що вони люблять свою історію. Мисля, що повинні поляці видіти щось більше, бо то єднак сусіди са місце досить. Варто відіти щось більше, ніж тільки о своєму краю. Я стараюся якомога частіше ходити на різні такі мероприємства, бо для мене це дуже цікаво, я дуже люблю знайомитися з новими культурами. Ось, особливо мені подобається українська культура, і тому я ось тут. Ти знаєш, що то все означає? Здогадаюся. Ти залишилась без, як би ти так сказати? Без м'яса. Я залишилася без м'яса. Без хворого падла. Ні, це не падло. Це свіжіше м'ясо на світі. Ха, сучий непотріб. Порізав мені всі синця, щоб йому добре було. Я займався деякими українськими музичними проектами, які тут сприймали і вітали, ймовірно, більше саме поляки, а не українці. Бо так як такої якоїсь культурної експансії мало тут, в принципі, в нас здебільшого робоча, то, власне, люди, які звикли до якоїсь традиційної української культури, українці самі, приходили на концерти, і були незадоволені тим, що вони прийшли не на якісь класичні українські співи, танці, і там ніхто не виконував гопака, і відповідно деякі українці залишилися незадоволені такою українською культурою, а тому вона здебільшого була, власне, для поляків.